Ви мрієте про красивий прес та ідеальний животик? Качаєте прес щодня, але так і не досягнули бажаних результатів? Тоді ця порада саме для вас. Сьогодні я розповім про те, як правильно качати прес та про помилки, які слід уникати для того, щоб досягнути бажаного результату. Розпочнемо з помилок. Перше. Для того, щоб спалити жирові відкладення в області живота, потрібно качати прес. Це помилка, яку допускають практично усі новачки. Якщо ми будемо качати прес, то жир з живота нікуди не дінеться. Для цього нам потрібно правильно харчуватись та відвідувати кардіотренування чи інтервальні тренування. Друге. Для того, щоб у нас живіт був ідеальним, нам потрібно качати лише м'язи живота. Це твердження теж є невірним. Якщо ми будемо качати лише прес, то теж результату не буде. Наш організм спалює жирові відкладення рівномірно і дуже часто не з тих ділянок, з яких ми хочемо. Тому для того, щоб досягнути бажаний результат, нам потрібно працювати рівномірно над всім тілом. Третє. Потрібно тренуватися щодня. Це теж є помилка. Нашому пресу, так само як і іншим м'язам, потрібен час для відпочинку та відновлення. Тому краще тренуйтеся через день. Четверте. Достатньо виконувати 2-3 вправи, і тоді ви досягнете бажаних результатів. Насправді це теж невірно. Наш організм достатньо розумний, і він адаптується до будь-якого навантаження. І чим частіше ви будете урізноманітнювати свої комплекси, тим швидше ви досягнете результатів. П'яте. Чим більше повторів, тим краще. Це теж помилково. Ви можете качати прес 300, 400, 500 і ще більше разів, але якщо ви не будете дотримуватись правильної техніки та правильно дихати, то результат може бути ніякий, а інколи і навпаки ви можете травмувати себе. Достатньо зробити 20, згодом 30, а потім, можливо, і 100 повторів, але правильно, і результати не заставлять себе чекати. Отже, для того, щоб ми досягнули бажаного результату, нам потрібно правильно харчуватися. Виключаємо прості вуглеводи та зменшуємо кількість жирів. Дуже добре, якщо в нас буде співвідношення білки 30, жири 20 та вуглеводи 50%. П'ємо достатню кількість води – 30-40 мг на кілограм маси тіла. Якщо ми будемо пити замало, то в нас будуть повільнюватися всі обмінні процеси. Намагаємось максимально урізноманітнити наш комплекс для того, щоб наше тіло не привикало до навантаження. Стараємося робити все максимально технічно правильно. Коли ми виконуємо вправи на прес, поперек максимально прижатий до підлоги. М'язи живота напружені. Ми при підйомі відриваємо лише лопатки. Стараємося робити все завдяки м'язів пресу, а не завдяки ривку. Видих робимо на зусиллі. Так само стараємося чергувати навантаження з відпочинком. Працюємо через день. І не забуваємо, звичайно, за кардіотренування та інтервальні тренування. Якщо ви будете дотримуватися хоча б цих простих правил, повірте, ви досягнете бажаного результату за дуже невеликий час. Усім успіхів! До зустрічі!